повинна бути. Він майстер спорту. Найкращий спортивний результат призначений на Україну 2015 року. Закопаний крім боксу в футбол. Червоний путь Владислав Кустов. Thank you.
Брать, низко, брать! Хорошо, ну еще раз еще. По корпусу. Я нагадаю, не буду відповідати, що Денис виступав за українських атаманів. Ми мали змогу вкрати його в поєдинку по передбаченню. Отже, самі утримав Денис Семененко. Нагадаємо для любителів боксу, що сьогодні о 14 годині по каналу 2 плюс 2, збірна США, збірна Куба. Адамович Артур. Артур Адамович. Підійду на столового мого суду. Я разрез был, я потерял.
Спокойно, минута. Дійсно, видовищно цікавий поєдинок. Судді визначають переможця, а до виходу готується остання пара наших змагань. Вагова категорія 91 кг. Владислав Юрчак, Спарта, Будвоє Юрій, Локомотив. Одноголосним рішенням судей з рахунком суддівських записок 0-3 перемогу отримав боксер синього кута Денис Соломенко.